20 грудня – останній день у цьому році, коли чернігівські дітлахи відвідують школу. Попереду два вихідних, а потім довгоочікувані зимові канікули. У першій школі учні другої зміни вже ледь стримуються, щоб всидіти на останніх уроках і не помчати додому. Останній учбовий тиждень у них пройшов у режимі релакс. Всі контрольні написані, оцінки відомі, а планів на наступні три тижні в них вже ціла купа. Займатися танцями, підтягувати уроки деякі, які не виходять. І ще щось робити, гуляти. Будемо грати в комп'ютер, в PlayStation, і грати в сніжки, кататися на санках. Буду займатися на вулиці, грати з друзями, якщо буде сніг. Надіюсь, буде сніг. З друзями будемо грати в футбол. Взимку? Да, так. Канікули у чернігівських школах триватимуть до 12 січня включно, якщо тільки ситуація з захворюваністю на сезонні ГРВІ не вимагатиме введення карантину.